Вітаємо всіх глядачів каналу АТВ. Тих, хто готовий слухати і чути. Довіряти чи розрізняти. Констатувати чи аналізувати. Сьогодні ми спробуємо дізнатися правду про досить відому людину в нашому місті. А ви зважите всі за і проти. Герой проекту «Чорне та біле» – почесний громадянин Сум Анатолій Епіфанов. Анатолій Епіфанов – почесний громадянин міста Суми. Народився 12 серпня 1945 року у селі Коровинці Недригайлівського району Сумської області в родині робітника. Після закінчення середньої школи вчився у Сумському будівельному технікумі, який закінчив у 1965 році. Трудову діяльність розпочав теслею. Працював майстром, інженером, начальником виробничого відділу, начальником інженерно-технічної групи в будівельному управлінні та управлінні капітального будівництва Сумського обласного виконкому. Без відриву від виробництва в 1972 році закінчив Харківський державний університет імені Горького за фахом економіст. З березня 1975 по січень 89-го працював начальником управління капітального будівництва Сумського міського виконкому, а після – обласного виконкому. У січні 1989-го обраний головою Сумської міської ради народних депутатів. У 1992-му був призначений представником президента України в Сумській області. В 94-му обраний головою Сумської обласної ради народних депутатів. У 91-му одержав ступінь кандидата економічних наук. У 1994 році захистив дисертацію і одержав учений ступінь доктора економічних наук – професор. У жовтні 1995-го обраний дійсним членом Академії будівництва. З 96-го до 2012-го – ректор Української академії банківської справи. Депутат обласної ради, почесний громадянин Сум. Одружений. Має 3 дочки. Все в біографії вірно чи про щось забули? Та багато що забули, не хватить. На початку ми пропонуємо коротке бліц-інтерв'ю, на питання якого ви маєте давати коротку відповідь – так або ні. Готові? Угу. Тоді починаємо. Довго пам'ятаєте образи? Ні. Ви завжди називаєте чорне чорним, а біле – білим. Стараюсь. Добре. Так. Ви жорстка людина? Щось є. Так. Вмієте знаходити компроміс? Можу. Для вас важливо, що про вас говорять? Смотря, який обстановці. Так чи ні? Скоріше так. Так. Вмієте визнавати свої помилки? Думаю, що да. Добре. Ну що ж, ви готові почати з нами гру? Будь ласка. Тоді ми розіграємо перше питання. Ми зажимаємо в кулаках фігурки. Якого кольору оберете, той журналіст і почне з такого ж питання. Чорного або білого? Біле. Все, біле. Починаємо з білих. Анатолій Олександрович, за своє активне політичне життя ви не були хіба що народним депутатом і президентом України. Звідки це бажання йти вперед і бути завжди кращим? Де воно береться? Де ви його взяли? Ну, по-перше, я не думав за політичне питання. І політику ніколи в житті не грався, не думав, що це політика чи не політика. Політика з'являється тоді, коли робиш добрі справи, робиш якісь результативні в своїй роботі. Потім прилипає політика. І вона в виразі людей, які біля тебе, в виразі, як говорить, начальство на тебе дивиться і вирішує питання, хорошо ти працюєш чи ні. Потім з'являється політика. Так я завжди працював. Це не сьогоднішній день. Сьогоднішній день говорять всі політики. Коли розбираюся в міськвиконкомі, які політики? Я політичний діяч. Ніколи в житті в міськвиконкомі повинен бути політичний діяч. Один голова виконкому, а це старший дворник в місті. В нашому місці. А в нас практично все політики. Не спів родитися в штанах, попав депутатики, їм вже політик кричить. Я політик. У мене таке питання. Ви зі звичайної родини, і мені здається, ви завжди щось очолювали, були керівником. От як так виходить, що звичайна дитина так от такий шлях для себе обирає? Чи як так виходить? Ну, мене так склалося, що я в своєму житті дійсно не був ніколи, як називається, підчинений. Я працював там майстром, виконробом, пізніше скажу, виконробом, потім начальником, як ти був на самостійній роботі. Мені щось довіряли мої керівники і говорили, це твій учасник роботи, ти з нею справляєшся. Справишся, молодець, не справишся, або виганим, або повисим. Я ставив ціль, що треба працювати добре. І думав ночі інколи, і думаю, як прокручував в голові, як так, так. Прикладом для мене були мої вчителі, а в мене були дійсності і Бондаренко, і Юрій Степанович Журавльов.
Анатолій Дмитрович, ті, що в виконкомі були. Після останніх виборчих перегонів за вашою участю у 2012 році, якось от вас непомітно в політиці. Ви вважаєте це вже не цікавим для себе? Чи політика – це справа молодих? Вернемося до того, що я сказав. Політика, п'ять політика. Якщо ти не світиться в екранах, якщо ти не виступаєш десь, якщо ти не на мітингах не ходиш, і там десь ще в другому місці. Це говорить про те, що людина не робить нічого. Я роблю сьогодні, може, більше, ніж робив раніше. Тільки, як називається, то ніхто нічого не бачить. Не публічно. Не публічно, може, не нужно для цього. Якщо чогось тобто говорить, ви цікавитесь? Публічно, звісно, я знаю все, що робиться. А на Сумщині тим паче. Що робиться в обласної раді, що робиться в виконкомі сумському. Знаю, що сесія, знаю, що робить, хто крутить, хто верте. Хто що хоче, хто хоче начальником бути, хто не хоче. Все це звісно мені, як піддать. Але смисл не в цьому, після виборів 12 років. 12 років я подякував колись сумчанам, вам вибирають, ви вибрали. Тільки хай кожен задумається над цим питанням, коли вибирає, що ж ти, які ти маєш результати. Ніхто за цим не задумується. Все, що задумано було, тим числі я задумав свій час в 12-му році, той, що говорив, воно все померло. І всі бачать. Починається вулиця Жерженька, яка сьогодні вже розвалюється. Стоїть вже, знімають вони з криші Харитоненка медь, яку я поставив. Тому це питання кожного на совісті на своїй душі. І тому політикам не обов'язково бути публічним. Ви говорите, що все знаєте, що робиться. При цьому ви були губернатором і мером, ви теж про це говорите. А сьогодні, коли дивитеся з боку на те, як керують регіоном, є бажання щось виправити, підказати? Підказати є, тільки, ви знаєте, завжди розмовляєш з тою людиною, можна розмовляти з людиною, яка розуміє тебе. Або в крайній случай не розуміє, так слухає і робить. Я не бачу, з ким розмовляти. Не прислухаються? Я не бачу, з ким розмовляти, нема з ким розмовляти на ту чи другу тему. Кадри не підготовлені для праці, що в області, що в місті. Слабенькі. Ясно, що треба молодих, понятно. Треба рости, ну треба не нарватися. Я коли йшов з опитом 25 років будівництва в цій області, міста, я знав всіх керівників, починаючи з голови колгоспу сільської ради і районних керівників. До сьогодні, коли ти починаєш розмовляти з людиною, він тебе не розуміє. А я його не розумію і не знаю, що йому задати питання. Він не підготовлений. Треба вирощувати потихеньку, по професіоналізму, а не то, що по квотам. От я отримав, ми завоювали владу. Він поверне лестницю, тому що він сяде і не буде командувати його підчинений. То, що сьогодні робиться. Анатолій Олександрович, ну все ж таки, невже за весь цей період, відтоді, як ви відійшли від влади, не було жодної людини, з ким би вам можна було поговорити? Я маю на увазі, що екс-мер нашого міста Геннадій Мінаєв, з яким ви тісно спілкувалися, зараз заявляє, що він з вами не спілкується. Ну, не спілкується, в принципі, не то, що мені спілкуватися, спитаю, привіт, Гена. Геннадія я тільки бачу в комп'ютері, сидить у Фейсбуці. Ну, хорошо, зараз модно, зараз так робить. Спілкування особисте друг з другом, людське, немає лучшого спілкування. Ніякі там інтернети, ніякий ніхто не замінює особисте спілкування. Тому що дивися в очі, і коли він бреше, видно по очам, що він бреше. А в телевізорі, в цьому комп'ютері не прочитаєш в інтернеті, чи він бреше, чи не бреше. Викинув її і жуйте на здоров'я, правильно і неправильно. По часі Мінаєв, хоч він там не в це діло, Мінаєв в кінці вже запрацював, як мер міста. Він вирос за свій час, ясно, помилки були, допускав, робив, все одно. Але єдине, в чому його помилка була, заключалась в одному єдиному. Він не зміг знайти зв'язки в Києві, він знаходить зв'язки не там. Централізовано він не знаходить зв'язки, і таким образом він не приносив в город денег. К сожалению, сьогодні так построєно ще життя. Буде зв'язки, будеш приносити. І то, хто це матиме, і ще довго і довго буде. Поки не буде той, називаємо, децентралізації, за яку говорять. Ну, де її, я боюсь, що не буде. А на вашу думку, у Мінаєва була сильна команда? На деякому етапі времени була його і сильна, і слабенька була. Ну, ви знаєте, завжди, коли ти мер, оперився немножко, голову підняв, тоді йому вже не нужен сильний чоловік зі боку, тому що він на фоні його тухне. І тому треба забрати слабенького, щоб бачили, що він сильний. Між слабими саме чуть-чуть. Є слаба команда, ну він чуть сильніше. І зразу просматривається, що він вже сильний. Ви поруч тримали сильних чи слабеньких? У мене були професіонали. І кожен виконував свою роботу. А за характер? Ну я повинен знати був, то що вони знали.
ще для себе кое-що знати і таким образом управляти цим процесом. Кожний отрязь, припустимо, освіта чи здрав, там ввел мене Соколов, наприклад, Микола Олександрович, професіонал, все це діло. Ну я ж теж не хуже знав його, що робиться там. Давай так називається, двойний контроль, двойна перевірка. Анатолій Олександрович, давайте все ж таки вернемося до такої, як ви кажете, невдячної справи політика. І все ж таки, ви були представником президента Кучми на Сумщині. Ні, не Кучми, Кравчука. Кравчука. Кравчук та потім був. Підтримували земляка Ющенка, були активістом помаранчевої революції. А після, ну, вплоть до розформування, були у фракції партії регіонів в обласній раді. Як це? Змінились політичні вподобання? Або тому, що я не бачу ні другої фракції, де там ділові люди були. Причому, як вона називається, фракція? Хоч кочаровим її називає. Чи регіоном, чи ну. Я бачив ділових людей там. Ви були членом партії регіонів? Ні, ніколи в житті. Я не був членом ніяким. Чому на сайті? І даже нашої України не був. Чому на сайті партії регіонів ви висіли в списках членів партії? Ні, не був я. На чим хотіла, щоб я там був. Ну, були у фракції. Тобто ви не пристосовувалися до обставин, я вірно зрозумів? Я прийшов і побачив тих людей, які ті діла, ті тарабанять язиками. А тут я бачу людей, які професіонали. Ну, мої колеги, ректора, там сидять, я ж теж туди піду. Хоч вони там члени чи не члени, мене це не інтересувало. Я був той, тому що треба комусь бити. Ілі групу свою зліпить. Було і таке. Мені ролі не грають, чим член. Мене не інтересує, чи регіонал ти, чи комуніст, чи ти батьківщина, чи це. Якщо ти робиш добре діло, і ти вмієш його зробити і показати, то хоч кочерго, яка я називаюсь, під яким флагом іде. А якщо він, от той, це там, значить він поганий. Я вважав, що регіонали були хороші люди і погані були. У батьківщині такі самі були. І хороші, і погані. Ну чого ж от всі поздавали Юлю ту? Коли використовували її в 2012 році по повній програмі. І наші тут, не буду називати пальцем, були. Потікали то Народний фронт, то під Порошенка. Були в Юльки. Чого ж ми потікали, якщо вони такі предані? Тому що там сонце засвітило поярче, і порітися можна. І Юлю можна кинути. Так ти будь преданий до кінця. Тебе ж вона вивела люди. Одного вивели в депутати. А потім мотнувся, п'ять вивели в другої депутати його. Уже другі. А правда, що могли зняти з ректорства, якщо б ви не були з регіоналами? Ніякого відношення це не має. Політикою ні в коєму випадку ніхто не знімав. У мене кончився контракт, який я підписав. Причина моя не зняти ректорством, ніхто не знімав і нічого не робив. Я був неугоден, тому що я воював за академію, а їх повинні були провести під університет Києва. І мені підписаний контракт був на рік, місто п'яти. Я його підписав в причині того, що я думав, попаду в депутати, я там вам посварачу одна все. І вирішу так, як треба. Тому я пішов на то. А коли кончився, вони побачили. Якщо б я ще не виступав по телевіденню, по всім каналам, та не було тут мітингів, то вже давно ця академія блиснула б під Київський університет. А сьогодні вона блищить вместе з університетом під мене освіту. І повністю вже прийнято рішення Національним банком. Тому розформірують цю академію, розоб'ють її по участкам там. Мене ж блисне до товариша, скоріше, політеха бувшого чи університету, і кое-що друге. Мені жалко моєї труда, тому що я туди вложив своїх 17 років. З самого початку. Жалко. Вам боляче? Боляче. І за Севастополь боляче. Боляче. Тому що я приїжджаю туди, я подивлюся, бур'янах воно заросло. Мені жалко. Яка різниця, де воно мене робило, аби діти вчились там. Ну, вона переформіла. Ну, то вже другий вопрос. То вопрос вже іменно політики міжнародної. Академія для вас, ваші діти ще найважливіше у житті чи ні? Серед того, що ви звели, як будівник, ну, якщо як чесно, дочі? То це. Я, як сказати, академія, то я придумав її, я її сотворив, я виніс її всю болі і муки, я її зробив кращим вузом, десятки лучших економічних вузів України був, він був на міжнародному рівні вже була, академія була. І тому мені жалко, звісно, за те, що вона сьогоднішній день падає, падає, падає. За весь час от, вашої публічної діяльності в пресі жодного разу не пов'язували ваше прізвище з корупційними схемами, за виключенням одного моменту. До речі, з моменту створення академії, коли ви своїм розпорядженням, як очільник області, підписали і виселили майже 2000 студентів з аграрного і віддали цей корпус під академію. Про це навіть писала центральна преса. Правильно. Писала. Тільки я не корупціонер, я робив свій карман. Ви сьогодні ж корупціонера там читаєте, як сьогодні показують кое-що там у пресі, за деяких. А Епіфанов строїв державний вуз. А то, що я виселив, я не виселив. Їм ми дали, я проводив оперативки, Царенка, якого поставив, це мій воспитанник, якого я витягнув з Москви, із п'яної канави.
спас його, іначе там його і вбили, і незвісно, що з ним було, притащив сюди, поставив до себе замом, а потім його привели туди, на вуз, і зробили ректором, без нічого, його навіть кандидатська не було. І зробили, і говорили, ми тебе будемо допомагати. І то, що виселили відсюди, туди дали 3-4 мільйони грошей із Національного банку. Я проводив оперативки, щоб вони швидше виселились. Ми могли знайти рівновесі в цих ділах. Тому що нічого сидіти в цьому сільськогосподарському вузу, навіть будь на окраїні міста. І землю виділили навіть. І зараз прекрасний вуз. А у вашому житті взагалі бувало так, що доводилося починати з нуля, або так ризикували, що ва-банку ми йшли? Ну, я всю життя ва-банки. Я ва-банк завжди всі питання вирішував. Я ніколи в житті не спрашував у центрі, як ми вирішуємо питання. От сьогодні у мене тут примір один. Гроші там ділять. От нам позвонили з Києва і сказали, що треба гроші віддати на зарплату. Ілі туди віддати, ілі туди віддати. Тобі дали гроші. Я вам ще один приклад приведу. Коли представляли товариша Щербаня сюди, був такий пусловий інгідко, прем'єр-міністр Валерій Павлович. Він приїхав представляти, я голова ради. А Марк Абрамович був переді мною. Я його сосватав туди, поставив за 3 минути. Дуже бути товариш Лапін. Євгеній, я винуват перед ним, що я похоронив його за 3 минути. Він рекомендувався, треба було бути від того діла. І зразу говорю, ну моя братва, ота, що біля мене сиділа, називається помощнички, сказав Марк Абрамович. Ще прийшов до Кучми і сказав, Марк Абрамович, не буду називати, як він сказав мені на слово, хто він такий. Я кажу, він хороший. І його поставили за 3 минути, погорив Женю. А ми, впрочем, до нього, ми з ним до 4 утра водку пили. У гостиниці вже в должність приймували глави адміністрації, голова ради. Так а що ж ви так? Отак. От я подався на оте. От тут я винуватий. Перед Женю я звиняюся, публічно звиняюся. В ці питання. Було б краще. Антон Олександрович, про яких зі своїх вчинків впродовж життя ви шкодуєте найбільше? І якщо можна було б повернути час, що ви б змінили, ну, серед своїх вчинків? Чого? Я так задумаюся і дивлюся. Я мав би теж олігархом би. Я би в 90-му году, коли мене… Так шкодуєте, що не стали, да, чи що? Ні, олігархом я не стали. Чи як? Так ні, а чого? Ще не був там. Може, там треба було бути. Тільки перед часом. Я знав, як робити гроші. І тоді ж гроші заробив. Ну, откуда взявся Тігіпко комсомолець? Ну, откуда взяв Ахметов? Що, в наслідство не мав? Ні. Ну, вони попали один раз в нужне місце і своєчасно. Ну, коли, між прочим, за 5 хвилин можна було капітал сотворити, взяти кредит у банк, а потім через 2 місяці вернути його тільки в зовсім другому віді. Я взяв кредит 50 тисяч рублів мером міста. Зарплата у мене була 380. Рублів. 50 тисяч. І я построїв дом. І коли одна зарплата прийшла, ото купони, талони прийшли, так я розчитався за 1 місяць перед Сбербанком. Ну так гроші. Ви ж про це не шкодуєте. А тоді великі люди, некоторі, які були, знали. І вони розорили ці банки, в тому числі Банк України. Отак зароблялись перші деньги. Про що шкодуєте? Про що шкодую? Ото, що мені треба було в відставку йти після мера і стати строїтелем. У бізнес піти. І пішов би в бізнес. Ну я не шкодую. Якщо чесно говорю. Тому що, мабуть, мені судьба мене так заложила. Господь Бог так заложив мене. Тому я нічого не шкодую. Не шкодую в житті ні в чому. Ну, все ж таки, от Настя вже сказала, да, що ви будівничий по життю, ви навіть там інколи говорите в своїх інтерв'ю, що архітектура – це музика душі, багато збудовано. Ну, констатуємо як факт. А як на рахунок обіцяного палацу молоді? Ви ж стверджуєте, що завжди тримаєте слово. Треба було вибирати мене народним депутатом. Це була обіцянка перед виборами. Якщо... Це не обіцянка, то стройка йшла, аж галь шумів. А після того, прекращення контракту, розірвав моє відношення, все, привіт, тебе це діло. Хоч можна було продлити. Тобто не буде? Тільки деякі, нічого не буде. А були б ректором? А були б ректором, був би? Був би. Я знаю, як зробити. Навіть зараз знаю, як зробити. Я знаю точно, що до вас, ну, фактично щодня вишуковується черга з відомих людей, з сумчан, які йдуть за допомогою і порадою. Чим взагалі ви можете допомогти і чи всіх приймаєте у себе? То приходить завжди, стараюсь допомогти максимум, що я можу зробити. Що в моїх силах? Поки мені вистачає одного дзвонка тому чи другому і устроїти як-то зустріч чи що-небудь, або поговорити. Люди ще мене розуміють, розуміють, особливо керівники області, міст, районів. Так. Якщо не буде приймати, я прийду на телебачення, розділаю його як пух під ребенку. А телебачення – це теж одна з можливостей тримати все під контролем і впливати на інших? І це грає роль. Звісно.
Або що мені? Що це для вас? Це саме в речах впливу? Та я не задумався теж, як речах впливу. Ну так сталося, що воно з'явилося на даний момент, як речах впливу. А раніше я не думав. Я робив те, що обіцяв. Зроблю телебачення академтині, зробив. Газету хотів придумати, хотів газету ще зробити, хотів багато чого ще зробити. Якщо я вже розкрутив телебачення у Севастополі, тільки не вийшло воно, і там би було. Ви маєте свою команду, і ваша команда завжди з вами. Це люди постійно поруч з вами, ці люди, і я думаю, їх знають. Мені цікаво, ви можете цих людей, що поруч з вами руками, назвати своїми вірними друзями? Дуже тяжке питання. Команда і вірні друзі – це нічого. Я зразу можу сказати. Друзів буває 2-3. І у мене друзі в основному ті, які працювали в мене в будівництві, з якими я пройшов. Ну, ще є, чуть-чуть. А сказати, що це всі друзі – ні. Це, може, однодумці, може… Добрі знайомі. Люди, які в якоїсь степені залежать від тебе, особливо таких. У мене таких друзів було. Я би їх посчитав, так, слушай, штук скільки було, не знаю. Що не вистачило б, і комп'ютера. А потім в тяжку хвилину вони тікають, яке то, і ліпиться десь біля когось другого. Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Можете назвати своїх друзів? Хто вони? Я не хотів би їх називати, тому що ці друзі, вони не як називають, не то, що вони публічні. Я п'ять говорю, це люди, які працювали з мною на зарі моє будівництва. Тому що я дружив тоді іскренні, від душі, без інтересів. Сьогодні всі друзі, практично так називаємо друзі, построєні на інтерес. Що вам дає статус почесного громадянина Сум? Ви вважаєте це визнанням сумчан і наскільки це для вас відповідально? Ну, по-перше, подякую я і сумчан, і депутатський корпус, яким я, так сказати, ну, дав мені цей статус. Але я хотів, щоб цей статус не розкидався. Тому що в нас по останній час воно не хоче говорити, але він превращається як таку, якусь обіцянку, якусь награду. Це діло. Статус – це заслужить чоловік, який зробив багато для міста. Багато, багато, багато. Я можу сказати, що я щось зробив. Тому що я 25 років будував. І, між прочим, це будівництво не так легко лидвалося. Почесного громадянина заробити треба. А не дань політики й моді, як сьогодні дає. Це не хочу говорити. А статус цей має давати депутатський корпус? По положенню це дається сесії міської ради. Вони вже думка депутатів? Да, депутатів, звісно. Вони голосують за це питання. Ну, є положення розроблено, за що давати. Тобто, воно практично воно міняється. Положення повинно бути. Прочитайте положення із времен туди, коли ще давали Харитоненку, і сьогодні. Там є зазначки того, що, за що дається. Ну, а сьогодні взагалі воно превращено немножко не в те. Ну, тобто і мені хочеться бути почесним громадянином, але коли я деякісь бачу питання, то не хочеться називати себе почесним громадянином. Не хочеться бути у цій компанії, так? Та не то, що у компанії бути, а не хочеться так називати себе. Угу. Ви досі у вирі суспільного і політичного життя. Мене цікавить, де і як ви відпочиваєте, і що сьогодні вам приносить задоволення? Де я відпочиваю? Ну, от літом на рибалку їжу, відпочиваю. В Коровинці? Ще на охоту, та чу в Коровинці. Там, де риба ловиться, де в ставках. В ставках риба водить, туди пливе. Йдемо. Чи не пливемо, а йдемо. Їдемо. Це діла. Ну, от треба на охоту під Новий рік сходити ще разок. Я не любитель здорової охоти, але сходити. На кого полюєте? Якщо сніжок піде, піду на охоту. Не буде, не піду. На кого полюєте? Та не полюю. На що буде ліцензія? На то будемо полювати. На дешеве задоволення. Да. Ну, навірно, на кабана чи там, я не знаю. Яка ліцензія буде, так і будемо поохотимося. А відпочивати, ну, як сказати. Раніше в мене так склалося, що по останніх 6 років я практично відпочивав в Криму. Я за один місяць по 3, по 4, по 5 разів виїжджав туди. Це сутки дорога, сутки назад, троє, четверо суток так. І так каже, через неділю. І це неділю. Весь відпочинок. Да, так, тому я уграв 4-3 машини. Зносилися підо мною, поки я туди їздив. І втік, і дощ, і в це діло. Антон Олександрович, такі недешеві задоволення, полювання, машини, дороги. Недешеві? Так, да. Як недешеві? У мене обслужував Нацбанк, чого недешеві. Я ж будував для нього. Це ж службові. Я гроші вкладував в діло. Тобто відпочинок разом з роботою. Я зроблено те, що називається сьогодні, якби вони зуміли б
между прочим, теж не способні, я зараз говорю. Можна було б відстояти інтереси там. Тільки кое-кому треба займатися. І воно б не пропало так, як пропало. Ну, до речі, ні для кого не секрет ваш вік. Скільки дадуть, скільки моє. Да, Анатолій Олександрович, як тримаєте в себе в формі? Кажете, що от зараз там рибалка, а як? Зарядку делаю, спа-процедури. В басейні кожен день. А спа-процедури? Спа-процедури? Масаж. Інколи шия не крутиться, так що масаж делаю. Ну, я взагалі-то маю на увазі досить потужний сімейний бізнес, яким займається ваша дружина. Ви даєте можливість їй самореалізовуватися, чи, можливо, ну, це так... досить вигідне капіталовкладення? Ні, він не такий потужний. Потужний бізнес – це тоді буде, коли будуть багаті люди. Тоді буде це. На красоту не так просто тратить, а просто так, що угодно. Дуже спірне питання. Так, спірне, так. А просто так, воно тоді не інтересно. Ну, смисл навіть не в цьому. Кожен займається тим, що може. Це бізнес і там капітал, який проводить. Люди, чоловік займається цим питанням, їй подобається це діло, і дай Бог, хай займається на здоров'я цим питанням. Я, звісно, завжди готов поставити плече і руку любому. Я в своєму житті скільки бізнесмена вивів? Я можу сміло і вірно сказати. І Григорій Дашутін ніколи в житті не скаже, що я толкнув бізнес, я його. І в депутати в тому числі в своє время. І він пішов. І я горжуся з того, що він хороший, прекрасний бізнесмен. І много багато зробив. От це мій ученик. І він ніколи в житті не відкажеться цього питання. Анатолій Олександрович, ну... І таких у мене, йо-майо, скільки було. Тільки вони потім нос задирають і забувають, хто їм передав толчок. А ви чекаєте, що будуть вдячні? Та я взагалі ніколи в житті. Я все життя розчитував тільки на себе. Навіть і сьогодні. У родині вас оточують жінки. Вам з цим пощастило. Жіночі чари на вас діють, чи з дівчатами розмовляєте по-чоловічому? По-чоловічому. Я розмовляю так, як потрібно розмовляти, щоб вони мене розуміли. І навіть з наймолодшою? І з наймолодшою, що? Всі підростають. Кожен сам собі вже. І моя задача як отця, там, чи у мене ж не тільки, у мене он і дід, я, і прадід вже, і це діло. У мене Маріна вже дві малички, вона вже 7 місяців, між прочим, сьогодні. Одна двойняшки, так що. Забот є. Ну, головне, що в мене одно жінське общество. Я колись тут можу розказати, вчитую, що це так. А не шкодуєте, що чорне-біле. Нема... Та от я розкажу зараз. Я, от дівчата ж були хокей на траві, я його вів в свій час. І біатлон був при мені, тому що я був на двох або трьох Олімпійських іграх. І Петрова привезли. Ми туди займалися на Сумщині, дуже серйозно. От я сижу в хокей на траві, Познань. А мене день рождения, вони утро мене поздравили. Говорю, дівчата, я вас накормлю от пуза. Вечером поляну накрою, накрив їм поляну, а потім мені дзвонок. Я кажу, дівчата встаю, кажу, дівчата, от везе мені ж це діло. У мене вдома всі дівчата, ви дівчата. Зараз подзвонила, у мене собака Айна, родила сьогодні 6 цуценят і всі мужського. Так що я щасливий. Це на що того. Анатолій Олександрович, а про що мрієте сьогодні? Мрію. Ну, як говорить, чоловік без мечти не може жити. Мені не в плані п'ять не за себе. Я мрію, щоб порядок був у нас і в місті, і в області, в першу чергу. І на Україні теж само собою. Воно все зв'язано. І мені хочеться, щоб всі великі керівники, які беруться за це діло, крім всіх слов, ще діло робили. Зроблять це діло, будемо вважати і цінити. Це нелегко, я розумію, особливо зараз. Це ж мрія. Це мрія моя, тому що мені не хочеться. Не хочеться. То, що було напрацьовано нами, було, гай не говорять, що нічого не було. Було. Область Сумська процвітала, вона була в десятки, а сьогодні вона 24-25 місце. Уже 25 нема області, вже Крима нема. Уже 24 міста залишилось. А, ще є этот, 27, ще є уже Севастополя нема. Київ. Зараз 25 залишилось. Було 20 Севастополь, Крим і Київ. А ще 24, кажеться, області стало. Тому, щоб вона була в десятки по всім показникам. П'яте, шосте, коли я працював. Мені хотілося, щоб мої послідователі хоча б були в десятки 15 місць. А для себе мрія, це щось таке ефемерне. А для мене, для себе мета. А для мене моя одна єдинство проси. Я зараз написав книжку, буду презентувати в січні місяці. От там в книжці все розписано. Почитайте, і там моя мрія в кінці написана. Тримаєте інтригу, так? Да, тримаю. Ну що ж, наше інтерв'ю завершено. Далі будуть робити висновки вже наші глядачі, наскільки ви були щирими і відвертими у своїх
доводах у своїх відповідях. Я мав багато ще раз сказати, ну, хватить на, для перших случаїв. Дякуємо вам. Спасибо вам. Анатолий Александрович, он откровенен, сколько его знаю, он откровенен 35 лет назад, 10 лет назад и сегодня. Так же откровенен. Он говорит то, что думает, и говорит всегда правду. Редко бывает такое, что там у него где-то там не сошлось. А всегда правда, требовательность и достижение цели. Он был политиком, ну, он политиком, таким рабочим политиком был. Он не просто там, как сейчас политики, они только говорят о политике, а делом, глубокого делом не занимаются. Сложно сказать, какая обстановка у нас в городе, в области. Ну, не сложно, но желательно, чтобы она была лучше. Понимаете как? И такие люди, как Епифанов, там есть еще там несколько человек. Вот их надо прислушиваться и все делать, у них учиться и делать так, как они делали. Зрештою, ідеальних людей не існує. Що правда, а що ні, де біле, а де чорне, відповідь нашого героя вирішувати вам, шановні глядачі. Ви дивилися проект «Чорне та біле» на каналі АТВ. Будьте розбірливі.